Бережанський відділ поліції, слухаю, Руслан. Так, слухаю. Там, там, де він собі живе. У нас 59-260, ми живе 20, то по-любому 2. Чую, це Антон, тоді був того нам не прокладати. А ти ще такого не мав? Ні, розумієш, просто коли ще там не прокладати. Я не буду оповідав ту історію? Так, ага. Ні, ну тут бувають випадки. Навіть чуєш, навіть коли ходили. Помниш, Любка ж між тут того, який була ремка, то там було 33 копійки. Ну, це вчилося. Ну що, Надія, тобі чуєш? Ну, яка там тема? Та дай Бог, що вона, ну теж не відповідає. Почали боятися, так з осторогою на нього дивитися. Він спочатку так майже нічого не говорив, а потім вбувся.
У листопаді 2018 року на лінію 102 поступило повідомлення від диспетчера Бережанської ЦРКЛ про те, що до них звернувся громадянин із травмою руки, а також скаржився на головний біль. Лікарями було надано першу медичну допомогу та працівниками поліції запрошено в Бережанський відділ поліції для встановлення особи. Оскільки даний громадянин не пам'ятав ні ім'я, ні прізвища, ні звідки, яким чином він потрапив в Бережанський район. Працівникам Бережанського відділу поліції було здійснено заходи для встановлення особи, однак на даний час ніяких родичів, ні будь-якого повідомлення про зникнення даної особи не поступало. Чоловік до нас потрапив в кінці листопада, тілесних ушкоджень в нього не виявлено, доставлений був швидкою допомогою, але холодний і недоглянутий. Він перебуває в нас, спочатку перебував в неврологічному відділенні, тепер перебуває в терапевтичному відділенні, але пам'ятаючи окремі дати, окремі свята, не повідомляє свого імені і прізвища, не повідомляє року народження і місця проживання. Ми його утримуємо в лікарні, але це довго і потребує вирішення питання, що з ним робити далі. Він себе поводив абсолютно спокійно, не агресивно, не проявляв ніяких ні кримінальних проявів, ні навіть шкідливих звичок. Курить. Єдине, що можу сказати, щоб він грішив випивкою в лікарні, такого не було. Я пам'ятаю, що сніжениця була така, що в такий сніг і слизько було на асфальті. І я йшов, і руки були в мене кишені, було зимно. Я зашпортнувся в бордюр. І пам'ятаю, що викинув руки тако наперед. Так у мене аж задерли за пальці, то в мене тут є розтяг. Шокожилля, казали доктори. Ця долоня тако з того місця, моїх тако руки. Помаленьку вже її розробляю, що тако мені лишилося того місця, яке вони вже пустили з того. Викинув руки, так вони догристали, я вкричав. І якось назад. Головою об другий бруй, бо там такий вийде, як тротуарчик. І відключився, вже не пам'ятав ніс. А тоді від того, що мене якась пані йшла в такому довгому сірому плащі, вона мене підняла, каже, вставайте, ви замерзнете були. Сніг. Вона каже, ви не п'яні, кажуть, ні. Вона каже, що сталося? Дивиться, що в мене кровоз носа вже. Пішла, то вона витягла серпетки такі одноразові, його не повитирала, того викинула. А каже, де ви жиєте? А мені тако як стало, не знаю, куди йти. Вона каже, то ходіть, я вам покажу, де лікарня. Спитала, чи я на місце, кажу, ні, я на місце. Вона каже, я вам у лікарню заведу, а там у приємному покої спитає, вам нададуть допомогу. Я дуже спішуся і кажу, відкривайте двері, заходьте прямо. Я дуже змерз, був руку, я не знаю, який час пролежав на снігу. То я на батареї грів руку, а туди з прийомного відділу каже, що ось, кажу, я дуже змерз у руку, бо якось так і дуже болить. Вона каже, то ти ляж собі тако на кушетку, там така є така з дерева, такої подібної, як отого. Така вона дерев'яна вся. А на рану цілу ніч рука болить, голова крилі такої, тут якось як за оком. Таке відчуття було, як свербить, ніби щось таке воно. І ззаду дуже потилиця боліла, пам'ятаю.